6 поранених – наслідки обстрілів російськими військовими Краснопільської громади. Розміновування цегляного заводу. Робота саперів у Тростянці. Гуманітарка для тварин. Сумські волонтери отримали корм для безпритульних собак. Вночі та зранку середи армія Росії обстріляла з мінометів Есменську та Новослобідську громади. Всього зафіксували 20 вибухів. Загиблих немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Російські військові продовжують обстрілювати Краснопільщину. 21 червня зафіксовано 42 вибухи по території громади. Окрім того, її територію російські військові атакували з дронів «Камікадзе». В результаті 6 людей поранені. Пошкоджені житлові будинки та адміністративні споруди. У Сумах попрощалися з головним сержантом механізованого взводу механізованого батальйону мінометником Олексієм Рябченком. Віддати шану захиснику і провести його в останню путь на Баранівське кладовище в Сумах прийшли військові побратими, родичі і друзі. Валентина Кирусова знала Олексія з раннього дитинства. Він товариш її сина. Жінка розповідає про дитячі роки загиблого. Так завжди вони дружили, в нас часто були, Женя наш туди з ним ходив, там вони... Находились там бабушка у них жива ще була тоді, і бабушка їх і кормила, і нас вони кушали. Ну, в общем, жили як одною сім'єю. Праздники вместе встречали Новий год. Ми наряжались дітям, подарки роздавали. Ну, було весело. Спокійний, уравновішений. Все було хороші відношення в сім'ї. З жіною ніяких претензій не було. Ну, діти були. Любив, в общем, родину він любив і всією душою за неї боровся. Вже срок кончився, і він опять продовжив. І каких-то 10 дней, що ли, пройшло, і от його ранили. Ранили, положили, отвезли в Дніпропетровськ. Побив в Дніпропетровську, і прийшло извещення, що він умер. Врачи сказали, що несовместимо з життям, рани були в голову, йому дві цих осколки попало і в тіло. Прощається з сином батько з родиною. Позивний Борода. Він дуже гордився, коли отримав вже звання сержанта. Казав, батьку, бачиш, у мене так нашивка. Ну, такий. Наша сестра, довірна, він з ним спілкувався більш тісно, заспокоював. Коли почалося це вже друге це вторгнення, ну, то він говорив, що ми там на сторожі, ми бережемо, ми вже знаємо, як нам воювати. Жінка цитує вірш, який присвятила Олексію. Спочинь, не рвись, на жаль, свій бій програв, але на битву стали побратими. Ти тільки там з небес їх стережи, до перемоги йтимуть без зупину. Чоловік помер 17 червня в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова внаслідок гострої серцево-судинної недостатності, що виникла через поранення. У нього залишилася дружина і двоє дітей. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. На центральному кладовищі Сум поховали капітана Олександра Масюка, що загинув 20 червня внаслідок обстрілу російських військових. Службу на посаді командир 3-ї стрілецької роти 15-го окремого стрілецького батальйону. Олександр за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Ми прийшли провести його в останню путь і висловити глибоке співчуття дружині і її дітям з приводу такої тяжкої втрати. Двоє діток у них залишилося. Старша дівчинка Ліза і хлопчик, який ходив теж до наш дитячий садочок, пам'ятаємо, як зараз, це Єгорка. Я особисто з ним не спілкувалася, а спілкувалася як з батьком, бо Єгорка ходив до мою групу, був вихованцем. Це була добра, гарний батько, гарний чоловік. Земля йому пухом. Знаю його з перших днів, початку агресії. Він був настоящим командиром, достойним командиром роти. Практично ми зранку бачились, потім так же само після бою ми його з місця евакуювали, з місця
вибуху двох керованих ракет з літака Російської Федерації, обстрілу з мінометів. Герої не вмирають. У вересні загиблому захиснику мало виповнитися 45 років. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів за час повномасштабного наступу – 34 230 військових. Також підбито 1496 російських танків, 3614 бойових броньованих машин, 752 артилерійських системи, 239 реактивних систем залпового вогню та 99 засобів протиповітряної оборони. Збито 216 літаків, 614 безпілотних літальних апарати та 182 гелікоптери, 2543 автомобілі та автоцистерни, а також 60 одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 14 одиниць військово-морського флоту, збито 137 крилатих ракет ворога. Осколок сюди долетів, потім он туди у стелю він, там дід заклеїв уже ту саму, потім у стіну я тут упав. Мешканка села Тур'я, що у Краснопільській громаді, Ганна Прокопенко розповідає про події 21 червня, коли населений пункт обстріляли російські війська. На згадку про це у жінки лишилося вибите вікно та уламок ворожого снаряду. В момент обстрілу у кімнаті знаходився її чоловік. Я встиг вискочити у погреб, другий раз родився. Так би вбило. Подружжя Прокопенків – колишні військові. Прожили у Тур'ї більшу частину життя. Чоловік офіцер був, а потім я трошки служила у тій ж армії, яка нас тепер колоть. Вони зомбіровані. У мене дуже багато знайомих було, з якими вже тепер ніяких відношень немає. Тому що ти їм кажеш одне, а вони тобі кажуть зовсім друге. Село Тур'я розташоване на околиці Сумської області. До кордону з Росією тут менше 2 кілометрів. Обстріляли людей вдруге за останні кілька днів. Калібр 152, приблизно, це з направлення селища в Україні. 9-10 прильотів було. Російські снаряди влучили у центр села. Там залишилось кілька вирв. Уламками зірвало лінії електропередач, які нині відновлюють. Також перевіряють газові комунікації. Полметра впала на трубі, труба газова лежить. Ось ця. Там труби нема. Труба приїжджає, буде перевіряти трубами. Мало ли що, це ж железо. У приміщенні місцевого старостинського округу вибило вікна, потрощило стіни. У момент влучання всередині були працівники, говорить староста села Людмила Гуцал. Ледь-ледь, я не знаю, яким чудом вони могли вибігти звідти. Влучив снаряд і у парк біля селищної ради. Поруч із ним – дитячий майданчик. Облаштували його 3 роки тому. Ми тоді потратили десь приблизно 264,5 тисячі. На той час це велика сума була. Пошкоджень зазнали місцеві підприємства, говорять жителі. Наразі група робочих лагодить зламані вибухом двері. Закриваємо, щоб їх ніхто не лазив. Ось, бачите, ось прильот. Уламки, говорять місцеві, знаходять у радіусі 300 метрів від місця вибухів. А там аж коло двора вчора не знайшов. А де вони, власні? Дома в мене два. Один Артема Гонтаря, де Белин. Внаслідок обстрілів Краснопільської громади поранили 6 людей. Вони наразі в лікарні. Загалом у Турівському старостинському окрузі нині мешкає близько 500 людей. За словами Людмили Гуцал, звідти евакуювалися більше 10 родин. Діана Крахмат, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина. Головне, щоб мир був. І все. І не було війни. Я не хочу, щоб війна, щоб вибили діти. Юнаківка – одне з прикордонних сіл, що межує з сусідкою-агресоркою. Через те, що Російська Федерація поруч, місцеві мешканці часто чують, як росіяни зі своєї території обстрілюють наші землі. Звуки канонади чути. Поки все добре, все нормально. Інколи дуже тривожно, десь зі сторони Могриці, зі сторони Басівки, да, чути постріли. Живемо одним днем. Благодаря Божій допомозі до наших захисників, ну, вроді так, поки. Живемо. В селі всі виживаємо. Як жили, так і живемо. Все є. Ну, в основному, то в селі є село.
Поэтому так-то проблем нема. Чуем часто, но уже более привыкаем. Первые дни было, конечно, очень страшно. Вот. Тем более она, я живу на краю, так она грохот такой, что был, так было неприятно, очень неприятно. Та спокійно живемо, як обичні люди. Як рядом, тоді да, може, а так ні. Поначалу стрьомно було, страшновато, а зараз ні. Зараз вже привикли. Живемо, як обичні люди. Бувало, в Росії заправлялись колись. Тут до Росії 15 кілометрів, до Сум 35. Ну, а зараз все. Як стріляють, тікають відсюди. Їх починають гупати. Прислухається до звуків у сусідній Яблунівці, каже місцевий житель Олександр. Він приїжджає у юнаківські магазини за харчами. Та куди ховатися? У погріб. Звісно, ці вкачені теж аж вискочить в погріб, куди тут теж там, куди. Все тако десь садна там, як може хіба що, а так куди ховатися там. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Юнаківці люди почали робити запаси, розповідають продавчині. Перші кілька днів цей магазин не працював, але потім відчинився. Перші дні були закриті, перші дні, а потім відкрилися потихеньку, по часу, по два часи працювали, щоб люди могли взяти, щоб люди не голодували, а все-таки хліб пекли в нас ось рядом. Постійно зараз беруть все про запас, все, що завозять, це беруть. З перших днів було, так, звісно, брали все. Запастися. Все стараються теж на консервації збирати. Соль, сахар, трошки перебой був, уксус, соль. Юнаківка є центром громади, до складу якої входять 15 населених пунктів. У громаді мешкає понад 4,5 тисячі людей. В Юнаківській територіальній громаді проживає 4655 мешканців. Серед них 800 діток проживає. Як ми живемо? Живемо так, як всі жили. З 24 числа, коли почалася війна, всі мешканці наших сіл, Юнаківську громаду більшість населюють населені пункти. Це 15 населених пунктів, всі люди залишалися вдома на своїх місцях. Виїхало людей дуже мало. Пройшли вони через нас усі транзитом. Трошки у нас були там наші партизани Віволжина. Хліб людям випікали, магазини всі працювали, по мірі можливості забезпечували людей продуктами харчування. Комунальне підприємство працювало, водичку подавали, сміття вивозили. Медичні заклади, амбулаторії на чолі з фельдшерськими пунктами працювали. За словами Олени Сіми, готові працювати так і надалі, бо вірять у Збройні Сили України. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Тут, в одній із будівель Тростянецького цегляного заводу, під час тимчасової окупації до кінця березня жили російські військові. Відступаючи, вони залишили свої особисті речі, а також боєприпаси. Танковий підрозділ російської армії базувався тут впродовж місяця. Саме звідси, з території заводу, окупанти обстрілювали як Тростянець, так і Охтирку. Тепер рятувальники разом із службовими собаками обстежують територію, щоб звільнити від небезпечних предметів. Вона знайшла якусь вибухівлю. Після цього потрібно зразу, щоб друга собака підтвердила. Така процедура. Інструктор-сапер Максим Патьоха в Романському міжрегіональному центрі швидкого реагування працює 16 років. Територію відпрацьовує разом з трирічним Таєм. Розповідає, коли пес відчуває, що поруч боєприпас, сідає і уважно дивиться. Може лежати під якимсь підмішком, під шифером, під будь-чим вибухонебезпечний предмет. А собака завдяки своєму, як кажуть, гарному носику, вона це може позначити. Ми знаходимо, ставимо маркер і йдемо працювати далі. А інші сапери вже потім це все дістають. Сергій розшукує вибухонебезпечні предмети 6 років, з них 2 роки з бельгійською вівчаркою Луною. Дуже спокійна, любить кататись в авто, тобто вона взагалі собака-компаньйон. Друг, вона спокійна, тобто нема проблем там гуляти, ще щось, тобто вона нікуди не тяне, вона завжди зі мною, тобто ми вдвоєм. У першу чергу, розповідають рятувальники, вони обстежують території, де проживають люди і об'єкти інфраструктури, потім нежитлові квартали, поля і лісосмуги. На території Тростянця знаходяться ще небезпечні лісові масиви, дуже багато лісових масивів на території міста. І майже там, як біля цих лісових масивів, якісь промислові такі зони, об'єкти, там, де вони проживали масово. І там, де вони жили, вони всю територію кругом себе вони ставили розтяжки, заміновували. Усього на території цегляного заводу сапери знайшли та забрали для знешкодження 8 протитанкових мін, 2 ручні гранати, 3 протипіхотні міни, 3 ручних протитанкових гранатомети. Анна Книш, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Раїсі Суботі 95 років, родом села Наркове, що на Луганщині. Коли почалась Друга світова, їй було майже 15. Говорить, перші спогади війни – німецькі літаки, що скидають бомби на хати. В родині було 7 дітей. Найменший 41-го року народження, у тата був за ремнем засунутий, голе-голісіньке. Бо ми тікали з хати, самоліт прилетів палить посілок. А наступного дня, розказує, у село прийшли німці. На утро погнали на Артемовське. Я була ще та й боса. Якісь драні валянки з галошами, води повно, сніг розставав. Знаю, в Троїцьке нас пригнали, дорога, люди виходили, куски хліба виносили, німці вибивали, в сніг падав хліб той. Ми його, хто ззаді йшов, подимали, пхали собі в рота. За кілька місяців Раїсу із іншими дівчатами посадили у потяг та відправили до концтабору німецький Вуперталь. Тих, хто не витримував та хворів, каже Раїса, відвозили у Бухенвальд. Там вистроєні були такі у заводі чани, коли вони вмирали. У ті чани їх парили, вивозили в поле. Оцей увесь, як сказати, попіл. З нашої кімнати одна дівчинка погибла. Спочатку заболіла тим туберкульозом, а вони бояться туберкульоза. Це як не знаю чого. Туди її відвезли із нашого району, з Ниркової. Додому дівчина змогла повернутися тільки у 1947-му. Зустрілися з тією мамою, вона обнімає мене, цілує. Та ти знаєш, що ти ж нас прости, у тебе ж є сестричка Рая. Кажу, ну то й добре, що є. У самої пані Раїси 3 дітей. На початку зими син забрав її до себе у Попасну. Але знову, як і 80 років тому, довелося рятуватися від обстрілів. Разом із Раїсою на Сумщину приїхала її 85-річна сватя Валентина Шпак. Другу світову жінка пам'ятає лише з розповідей матері. У нас було 5. Нас було багато у мами. 12 душ було. Ну, 7 померло, 5 осталося. 2 брата і 3, і нас, 3 дівчини. А от про те, як росіяни розстрілювали її оселю, розповідає. Я чудом очисталася живо. Я тільки лягла, сиділа на креслі, помочилася, тільки лягла. Одягло натягнула, коли м'як дало вікно снаряд. Родина переїхала жити на Сумщину з нині окупованою Попасною майже 2 місяці тому. Що сталося з оселею, донедавна не знали. Потім з'ясувалося, повертатися родині немає куди. Ось наші ворота, гаражні і входні ворота. А ось постаміця – це наші хати, нема вже. У мене квартира там возле міліції була приватизована, все розбили ж на це. Тому що там і цю ж теж колотились. Із нині зруйнованої оселі пані Раїса встигла взяти з собою лише хустку. Ту, яку колись подарувала їй мама. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина. Мирусечка, стой. Опа. Все. Оце і все. Все, ця тваринка тепер безпечна для людей. І сама буде здорова. Вона тут, звичайно, може вона і щеплена була при тому господарі, який її викинув. Не знаю. Я її знайшла просто на вулиці, вона бігала, водила свадьбу. І через деякий час були б тут ще й нікому не потрібні цуценята. Воно нам треба. Скільки тварин покинутих.
От. Тому терміново вона була стерилізована, досить часу пройшло після стерилізації, тобто її вже треба вакцинувати, щоб вона була повністю безпечна, бо я її прилаштовую в сім'ю. Я шукаю її родину. Це соціальна, соціалізована тварина, вона чиясь була, хтось її викинув. Це буденні справи сумської волонтерки Іванни Голубцової. Обробити знайдену безпритульну тварину від кліщів та паразитів, стерилізувати, щепити від інфекційних хвороб, якщо треба, вилікувати. Виїжджати на термінові виклики до поранених або покусаних собак. Постійно возити їжу і шукати нового господаря. Собака Герда мешкає на виробничій території в житловому кварталі Сум. Два тижні тому прибилася до одного із сумських блокпостів. Зараз пані Іванна її лікує. Вона була стерилізована, щеплення буде по плану, має пройти певний час після операції. І будемо прилаштовувати її в родину. Вона дуже гарна, розумна, молода собака. Пані Іванна піклується про безпритульних тварин вже понад 10 років. Її територія – хіммістечко, житлові квартали та промислові зони. 3-4 рази на тиждень вона розвозить по місцях проживання безгосподарних собак їжу і воду. На день це близько 6 кілограмів сухого корму, м'ясні кістки, курятина, каші. Від початку війни, каже пані Іванна, покинутих тварин побільшало вдвічі. Якщо раніше було там 20-25, то зараз десятків 5 їх у мене стало, бо я їжджу по різним точкам, у мене додавалися просто ті точки, де я раніше не була. Це хіммістечко все? Хіммістечко, оце район ДСК, перед хімпромом, мимо хімпрома, гумотехнічних виробів, силікатний, керамея і станція Баси, там люди теж годують покинутих тварин, їм доводиться теж допомагати з кормами, організовувати стерилізацію тварин. У промзонах собак підгодовують працівники місцевих підприємств, але взимку, коли почалась війна, тут все було покинуте і собак ніхто не годував, розповідає пані Іванна. Вони були дуже виснажені. Жінка каже, їздила сюди на велосипеді по морозу, щоб підтримати життя в цих тваринах. Ще й була проблема з кормами. Поки місто було в окупації, в ізоляції, скажімо так, да, то, в принципі, по своїх зв'язках, по зоомагазинах доводилося їздити мало не кожен день і домовлятися за корм там якось зі знижками по старих цінах. В основному це дуже дешеві корми. Їх змішували ми з більш такими калорійними кормами, щоб вони більш були такі принадні в харчовому смислі. Це хоча б підтримувало їх на той час життя. Зараз уже більш-менш. Зараз уже, в принципі, якось пішла допомога більш активно і волонтерських організацій міжнародних або українських. Нещодавно пані Іванна отримала допомогу від сумської зоозахисної організації, яку очолює Василь Воронін. Литовська громадська організація ініціативи по захисту тварин зібрали кошти, на ці кошти закупили корма для тварин безпритульних і передали на благодійний фонд в Україні «Мяу-Гау». Ми з цього фонду вже отримали 200 тонн корму для собак. І наше завдання виключно полягає в тому, щоб цей корм розподілити пропорційно і чесно. Пан Василь каже, що допомога призначена виключно для опікунських собак, які живуть на вулиці і якими опікуються волонтери. Найбільше таких тварин в районі 40-ї підстанції, на Веретенівці, Романській, в районі Хімпрому. Має чоловік і свій притулок майже на 60 тварин. Тут є собаки з Хімпрому, є з вулиці Спартака, де росіяни розбомбили житлові будинки. Розповідає, що на початку війни закупив понад 3 тонни корму, його використали за місяць. Тож отримана тонна допомоги – це, скоріше, невелика підтримка для волонтерів. Пані Іванна говорить, що гуманітарні сухі корми забезпечують близько чверті від загальної потреби її підопічних. Щоб придбати решту, доводиться вишукувати можливості. До того ж, вона допомагає кормами й іншим волонтерам. В цілому ж, з початку війни роботи з безпритульними тваринами стало вдвічі більше. Лягаю спати далеко за північ і встаю о 5:30. Хронічне невисипання із-за цього, але оскільки не вистачає рук, то хтось має це робити. Не кинути ж їх на призволяще. Це дуже велика робота і багато нервів, багато всього. І це все суміщати з роботою дуже важко. Дуже важко. І за рахунок сну це треба робити, варити їм їжу, доставати їм ліки, возити їх по клініках, договорятися за перетримки. Це дуже важка робота, чесно кажучи. Чому і мало так людей в волонтерській діяльності? Їх дійсно дуже не вистачає. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Сум
Сумчанин Олександр Сметаненко взяв участь у матчі збірної України з футзалу. Учора юнак у складі збірної серед спортсменів до 19 років у хорватському Поречі стартував на турнірі «Футзал Лік». Першим суперником українців у групі була команда Гренландії. Аби відкрити рахунок у матчі, українцям знадобилось 50 секунд. У першому таймі вони забили 9 голів у ворота суперника, свої ж лишили недоторканними. У другому таймі команди обмінялись голами і гра завершилась перемогою української команди з рахунком 10-1. 3 з 10 голів української команди у цьому матчі забив Сметаненко. Сьогодні українці зіграють зі збірною Японії, яка у першому матчі турніру з рахунком 10-1 перемогла угорців.